ефірі програма «Факти» для вас продовжують працювати її кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Одеські медики спростували інформацію щодо смерті дитини через свинячий грип. Відомо, що мати з півторарічною дівчинкою, у якої була температура 39 градусів та озноб, звернулася до лікарів 19 березня. Вони порадили госпіталізацію, але батьки доправили дитину до лікарні лише наступного дня у вкрай тяжкому стані. За добу вона померла через ниркову та серцеву недостатність. Вона померла. На сьогоднішній день у нас є патологоанатомічне та гістологічне заключення, що причиною смерті стала серцево-судинна недостатність та набряк головного мозку, спричинений розвитком синдрому Рея. Синдром Рея – це спонтанно виникаюче захворювання, яке загрожує життю, виникає здебільшого у дітей та підлітків. В соцмережах з'явилося відео пограбування чоловіка невідомими особами на автомобілі. Інцидент трапився ще 26 березня на перетині вулиць Базарної та Осипова. Камери спостереження зафіксували білий легковик, з якого вийшов потерпілий. Чоловік обійшов автівку і потім поліз у салон. В цей час ззаду під'їхав інший автомобіль і протаранив той, що стояв. Далі все відбулося, як у кіно. З машини вибігли двоє нападників, витягнули щось із салону і оперативно втекли з місця злочину. За словами автора відео, грабіжники викрали сумку з 3 мільйонами гривень. В поліції підтверджують факт нападу на чоловіка і водночас заявляють про те, що потерпілий відмовився писати заяву та будь-що коментувати. Потерпілий відмовився від будь-яких заяв та претензій до громадян, що вчинили правопорушення, про яке ви говорите. Прокуратура повернула одеській громаді приміщення по вулиці Преображенській, 2А. Нежитлове помешкання в історичному центрі міста було зареєстровано з громадянами України, але на підставі незаконного судового рішення перейшло на користь іноземця. Справу ускладнював ще один незаконний перепродаж будівлі у власність юридичної особи Великобританії. Правоохоронці поетапно долали перешкоди на шляху повернення майна. Отож, зараз приміщення зареєстровано за територіальною громадою міста Одеси. Ми домоглися захистити інтереси держави і повернути нежитлове приміщення, яке розташоване в історичному центрі міста Одеси, площею 200 квадратних метрів, вартість якого складає більш ніж 1 мільйон гривень, повернути до комунальної власності, до територіальної громади міста Одеси. На Одещині правоохоронці затримали торгівця зброєю. Слідчі встановили, що громадянин з 2015 року доставляв в наш регіон вогнепальну зброю та боєприпаси із тимчасово окупованої території Донецької та Луганської областей. Він займався реставрацією зброї, переробляв травматичну і сигнальну на бойову. Клієнтів підшукував в інтернеті на тематичних форумах. Серед замовників були, зокрема, представники кримінальних кіл регіону. Відомо, що затриманий діяв разом із невстановленими військовослужбовцями Збройних сил України та 2 товаришами. У ході обшуку правоохоронці вилучили цілий арсенал – 7 пістолетів та револьверів, 3 гранати F1, тротилову та димову шашки, 7 вибухпакетів, сигнальну міну, 7 одиниць холодної зброї та близько 1000 набоїв різного калібру. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманому міри запобіжного заходу. Апеляційний суд Одеси залишив в СІЗО водія, який 11 березня насмерть збив 2 пішоходів на Балківській. Адвокат обвинувачуваного, посилаючись на погане здоров'я 21-річного Костянтина Уманця, намагався домогтися для свого підлеглого домашнього арешту. Суд вирішив, що існує ризик того, що підозрюваний може перешкоджати справедливому розслідуванню. Отож, залишив рішення першої інстанції без змін. Відзначимо, що 16 березня Приморський районний суд Одеси обрав обвинувачуваному запобіжний захід у вигляді утримання під вартою протягом 60 діб без права внесення застави. Таким чином, 21-річний Костянтин Уманець, який збив насмерть 2 пішоходів на Балківській, залишиться в СІЗО до 14 травня.
Київському районному суді Одеси зірвалося слухання щодо обвинувачуваного по справі пожежі у дитячому таборі «Вікторія». Леоніду Бондарю, провідному інспектору Київського районного відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій, закидають службову недбалість, яка призвела до загибелі дітей. 28 березня суд відправив чоловіка під домашній арешт на 2 місяці та відсторонив від посади до 26 травня. Сьогодні ж справа мала розглядатися по суті з допитом свідків, та адвокат обвинувачуваного на засідання не з'явився. Інспектор ДСНС Леонід Бондар знову в суді. З обраним йому напередодні запобіжним заходом не погоджується. То, що винесла суддя, несправедливо, тому що суддя сказала, що у мене немає ніяких фактів, я з ділом ще не знайомилася. І після всього, тобто немає документів, які тобто в неї немає на даний момент документів, з якими вона знайомилася, а рішення вона винесла, тому що їй так сказав прокурор. Щойно розпочалося судове засідання, як стало відомо, адвокат обвинуваченого Олександр Булгаров відсутній. За словами Леоніда Бондара, його захисник терміново поїхав до Києва. Суддю не попередив. А де ваш дочекав? Він вчора не дочекався, коли суд вийде на радчі кімнати. По вашому білету там що прикріплено, в нього 86, це саме. Леонід Бондар клопотав про перенесення судового засідання через відсутність свого захисника. У свою чергу прокурор Роман Чередник наголосив, що такі дії адвоката – це неповага до суду. Сторона потерпілих такої ж думки. Позиція, адвокат дуже зайнятий чоловік, він дуже багато судових засідань в Києві. Я думаю, що ми йому предоставимо безоплатного адвоката, або пусть він бере другого адвоката, який живе в Одесі і може ходити на всі судові засідання. Значить, ходити сюди цілий чекати, поки в Києві закінчаться всі засідання, ми не будемо. Суд вирішив перенести засідання та з датою його проведення поки що не визначився. Українська Венеція в сантиметрі від потопу. Рівень Дунаю у місті Вилкове Одеської області за останню добу знизився на 3 сантиметри і тепер на 1 сантиметр нижче критичної точки. У Кілії рівень води спав на 5 сантиметрів, до критичної позначки ще 65. Про це повідомляє регіональне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники зазначають, що в Рені та Ізмаїлі вода піднялася на 6 та 2 сантиметри. До критичних позначок ще 27 та 31 сантиметр відповідно. Рівень Дністра біля водоочисної станції в Біляївському районі зменшився на 5 сантиметрів. До критичної точки більш ніж півметри. Рівень Хаджибейського лиману в Одесі не змінився. До критичної позначки 71 сантиметр. Експерти зазначають, що стан дам в деяких місцях незадовільний. В разі прориву це може призвести до численних підтоплень у зоні ризику понад 100 тисяч жителів. Для ремонту гідротехнічних споруд необхідно 117 мільйонів гривень. Відзавтра почне курсувати новий поїзд за маршрутом Кишинів-Одеса. Новий дизель оснащений кондиціонером, відеоспостереженням та Wi-Fi. Поїзд, що розрахований на 260 пасажирів, курсуватиме по п'ятницях, суботах і неділях. Спочатку тривалість поїздки буде складати 4 години 15 хвилин. У перспективі час у дорозі скоротять до 3 годин 30 хвилин за рахунок того, що митні перевірки будуть здійснюватися під час руху поїзда. Зазначимо, що завтра, 30 березня, для перших пасажирів буде діяти знижка на квиток у розмірі 33%. Трамваї та тролейбуси в Одесі стають дедалі популярнішими. В першому кварталі цього року містяни придбали понад 15,5 тисяч квитків. Це на 10% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Чому одесити пересідають на електротранспорт, дізнавалися наші кореспонденти. Дізнаємось і ми трохи пізніше. Зараз сюжет готується до ефіру. До 45-річчя Гуморини в Одесі презентували комедійну карту для гостей та мешканців міста. Перша її сторінка являє собою путівник по вулицям і пам'яткам міста. Автори презентували свій не зовсім звичайний погляд на назви вулиць та розтлумачення пам'яток. На оберті – енциклопедія одеського життя. Вона складається з 20 фрагментів, кожен з яких присвячений історії, філософії, культури та традиціям Одеси. Розробник картки – відомий одесити Олександр Завельон, Ігор Лосинський та Анатолій Пікман. Сподіваються, що їхнє творіння закріпить статус міста як столиці гумору. Наш город достанется следующему поколению. Мы же должны кому-то его оставить. Мы также уходящая натура. И нам хочется, чтобы у нового поколения был новый, свежий, красивый.
юмористический, ну пусть юмористический немножечко взгляд на этот город, потому что меня спрашивают, остается ли Одесса столицей юмора, остается ли. Ну вы сами можете судить, остается или нет. Я думаю, что никто у нас это звание не отберет. Близько 2000 людей візьмуть участь у традиційному велоралі в Одеській області. Захід під назвою «100 кілометрів поясом слави» відбудеться 7 квітня. Це буде 45-та сотка та 37-ме велоралі, які присвячені визволенню Одеси від фашистських загарбників. Учасники марафону мають подолати 100 кілометрів за 24 години. Цей спортивний марафон є традиційним для Одеської області. Департамент транспорту облдержадміністрації надасть необхідну кількість автобусів, аби допомогти учасникам марафону, які зійшли з дистанції, дістатися міста. 5 бригад швидкої медичної допомоги чергуватимуть на трасах по маршруту марафону. Одеська обласна школа вищої спортивної майстерності «Олімпієць» чекає на ремонт. Останні роки спортсмени вимушені тренуватися в жахливих умовах. У щілини у стінах взимку задував сніг. Зараз через дірявий дах стікає дощ та тала вода. Сьогодні у спорткомплексі лише +14 градусів, майже як на вулиці. При тому, що за нормами має бути не менше 18. Через протікаючий дах легкоатлети бігають по калюжам та стрибають через відра з водою. Тут, коли бігаєш, вот там вот заливають немного, і ну, воно іноді мішає лужі. Був лівень, і у нас були ці вот. Тренировка у нас була, і тут капало, там стояли відра везде. Андрій Кравченко, виконуючий обов'язки директора «Олімпійця», каже, усі з нетерпінням чекають ремонту спорткомплексу. Будівельні роботи мають розпочатися з повної заміни покрівлі над легкоатлетичним манежем близько 4000 квадратних метрів. Далі у черзі – заміна каналізаційних труб, оновлення санвузлів і роздягалень. Ми планували тут поставити нову вентиляційну систему, которая будет круглогодично. Мы хотим сделать этот комплекс, чтобы он функционировал круглогодично. Потому что здесь, я уже говорил об этом, у нас получается с середины октября, с ноября и до апреля. Вот у нас с 1 апреля здесь уже спортсменов никого не будет. За информацией Андрія Кравченка, питання ремонту спорткомплексу розглядатимуть на наступній сесії облради. Якщо депутати виділять кошти на ремонт, буде оголошений тендер. Його результати оприлюднять орієнтовно на початку серпня, після чого мають розпочатися роботи тривалістю в один рік. Скільки коштуватиме ремонт, поки що достеменно невідомо. Примірна сума є, вона на слуху. Офіційного ні документів, ніяких нічого нет, но розговори йдуть о сумі в 20 мільйонів гривень. Ще в минулому році на проведення робіт спорткомплексів обіцяли виділити 70 мільйонів гривень. Був також оголошений тендер. Провести роботи зголосилися 6 компаній. Однак згодом конкурс відмінили через порушення тендерного законодавства. Замовником робіт виступало комунальне підприємство «Облтрансбуд». Ми звернулися до них з проханням надати інформацію щодо запланованого ремонту «Олімпійця». Відповідь повідомимо в наступних випусках. Олена Попель, Сергій Козачинський. Факти. Отож, чому одесити пересідають на електротранспорт? Дізнаємось саме зараз. Інна мешкає в Одесі та майже кожного дня їздить трамваєм на роботу. Дівчина каже, що її задовольняє співвідношення ціни та якості електротранспорту. Тим паче тепер, коли проїзд у маршрутному автобусі коштує майже вдвічі дорожче. Це можна поїхати туди і обратно, наприклад, а на маршрутці тільки в одну сторону. Більше місця. В трамваї більше місця, ніж в маршрутці, по кількості людей. Наталя Колісніченко, перший заступник директора комунального підприємства «Одеськ електротранс», підтверджує, після підвищення вартості проїзду в маршрутках пасажирів них побільшало. Рекордним став березень. В цьому місяці продали понад 6 тисяч проїзних. Продажа білетів увеличилась. Ну, прежде всего, ми це зв'язуємо з тим, що значительно увеличився тариф на проїзд маршрутних таксі, тому стали користуватися більше услугами «Горелектротранспорт». Ми вже за перший квартал продали порядка 1,5 мільйона постійних білетів різних номіналів. Це і на місяць, і білетів і для студентів, і для учнів. Привабити ще більше пасажирів у міськелектротрансі намагаються за допомогою оновленого старого транспорту. Із ремонтного цеху вийшов вже 11-й модернізований трамвай. Він не лише виглядає як новий, а й працює інакше. Обладнаний сучасною електронікою та повністю автоматизований. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
вулиця Дворянська. Сидіння із антивандальним покриттям, пандус для людей з обмеженими можливостями, сучасне підсвічування, зручні поручні для стоячих пасажирів. Далеко не повний перелік новинок трамваю після ремонту. Повністю оновлено і кабіну водія. На панелі управління тут розположені 2 амперметри, пускові тормозні токи, потележечно, вольтметр напряження бортової сіті, блок предупреждающих сигналів, бортовий комп'ютер маршрутний, ну і, відповідно, органи управління. Освещення, габаритні огні, аварійна сигналізація. Від старого трамваю тут залишилася лише металічна платформа. Реставрувати вагони приблизно вдвічі дешевше, ніж купувати нові. Модернізація вагонів, вона в кілька разів дешевле, ніж приобретення нових вагонів. Тому на сьогоднішній день місцевий бюджет нам виділяє гроші на приобретення кузовів. В цілому модернізація для горелектротранспорту обходиться порядка 1,5 мільйона гривень. До кінця 2018-го в Одесі планують модернізувати 10 трамваїв. Перший з них вже проходить обкатку та у п'ятницю 30 березня вийде на вулиці міста. Скоріш за все, курсуватиме за 7-м маршрутом. Валентин Блях, Андрій Волков, Володимир Сухов, «Факти». І повертаючись до теми спорту. Ряди одеського чорноморця поповнив екс-форвард «Динамо» та «Шахтаря» Олександр Гладкий. Гратиме він під номером 24. Нападник вже заявлений у складі команди на офіційному сайті прем'єр-ліги. Футболіст виступав за харківський «Металіст» та ФК «Харків», донецький «Шахтар», львівські «Карпати», київський «Динамо». Тепер спробує себе в ролі гравця чорноморця. До Одещини нарешті йде справжня весна. Синоптики прогнозують потепління у найближчі вихідні. У суботу та неділю температура в день сягатиме 10-15 градусів тепла і протримається щонайменше до Великодня. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вночі температура повітря у регіоні вже не буде зменшуватися нижче 4-5 градусів за позначкою плюс. За прогнозом, опади в Одеській області очікується тільки у понеділок 2 квітня. В інші дні буде сухо, хмарно з проясненнями. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож, дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами і до зустрічі.